Молодчина. Так. І ще подихай ротиком. Маленький Артемчик слухняно виконує прохання лікаря. Дихає ротиком, дозволяє подивитись горло, дає пальчик на замірювання пульсу. За тиждень перебування у Черкаській інфекційній лікарні малюк уже звик до подібних маніпуляцій. Лікар Юлія Спаська каже, за останній місяць дітей у медзакладі побільшало. Особливо тих, хто страждає на гострі вірусні інфекції. То у нас було там? 5, 7, 10, а зараз дітей 20-22. Інколи знижується до 15, але це ненадовго. Та і з дорослими пацієнтами така ж ситуація. Людей косить як звичайна ГРВІ, так і ковід, про який майже забули. Пан Володимир у групі ризику, тому зробив свого часу всі 3 щеплення від коронавірусу. І все одно перехворів, але в доволі легкій формі. Завдяки вчасній вакцинації лікування у пенсіонера проходить навіть без кисневого апарату. Від школи до хати десь з кілометра. Я дітей забрав з школи і вже до двору єлі доїхав, машину покинув. Така слабость, температура невелика, і оце сюди попав. А от в реанімації інфекційної лікарні з ковідного провалля витягують тих, хто знехтував своєчасною вакцинацією. Медична директорка констатує, пацієнтів більшає, але поки що не критично. Цьому посприяла відносно тепла осінь. Збільшилась кількість захворювань на ГРЗ і ковід в тому числі. Трохи збільшилась кількість дітей з коронавірусною хворобою. Тобто вибухового збільшення кількості захворювань ми поки що по своїй роботі не бачимо. А от по Черкащині в цілому ситуація значно гірша. Фахівці лабораторії обласного центру профілактики хвороб працюють, не покладаючи рук. Тільки за останній тиждень по області на ГРВІ, включно з ковідом, захворіли понад 6 тисяч людей. І в тому, що найближчим часом Черкащина перетне епідпоріг, в центрі навіть не сумніваються. Про це варто зазначити, що активно підіймає голову COVID-19. Маємо на сьогоднішній день з початку жовтня 1800 захворілих і, на превеликий жаль, у 8 випадках життя потерпілих врятувати не вдалося. Усі померлі – це люди з групи ризику, 60+, не щеплені. Пік захворюваності медики прогнозують на початок середину грудня. Тому закликають, поки є час, щепитися як від ковіду, так і від грипу. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.